Свято для душі та біда для гаманця. Саме сьогодні по всьому світу відзначається День шопінгу. Пішло незвичне свято з Китаю. Саме там один інтернет-магазин провів акцію масштабних знижок. Вже 10 років, як ця подія стала щорічною. А традицію розпродажів підхопили маркети по всьому світу. За статистикою, в середньому за життя на шопінг ми витрачаємо до 3 років. А чи полюбляють його дніпряни і як часто ходять за покупками? Зараз запитаємо. Любите? Звісно. А чому? Приємно покупати, щось красиве. Де любите шопінг? Онлайн? Или... Ні, тільки в магазинах, ні в якому випадку не онлайн. А чому так ставитесь до онлайн-магазинів? Потрогати, на зуб попробувати. Шопінг, yeah, I like shopping. Да, люблю, він дає мені більш позитивні емоції від потрачених денег і при получених вещей. Но в основном стараюсь не употреблять ненужные покупки, которые просто будут лежать у меня дома. А, частично. А як часто ходите за покупками? Чаще в інтернеті заказую. Список не складаю, в голові інколи тримаю, орієнтуюсь, ну, інколи на настрій, інколи на потребу. Ви більше полюбляєте покупки в інтернеті чи... Нет. Я в интернете ничего не беру, я особенно с одежды, потом приходит вообще то, что на тебя не налазит, и то, что не подходит, потом приходится с этим всем возиться. Любите вы шопинг? Я шопоголик. Чего любите вы шопинг? Ну, онлайн тики. А чему онлайн? Чему больше подобается? Зручніше. Скорее всего так. А сегодня всесвітній день шопингу. Читали вы про це свято? Да, да, так? Только вчера узнал, да. Будете якось святкувати, можливо, шопінгом ввечері онлайн? Да, возможно. Возможно, сьогодні щось куплю. Так. Любила страшне. Зараз не дуже. Чому? Ну, тому що скриваємося від зустрічей, від спілкування. Зараз така ситуація. Сьогодні так. Всесвітній день шопінгу. Чи знали ви про це свято? Ні, не знала, чесно. Зараз піду шопінгувати.